Кременчук з 15 квітня входить у червону зону. Таке рішення сьогодні прийняте на засіданні місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Хоч ситуація щодо захворюваності на COVID-19 у місті краще, ніж у Полтавській області, проте червоний рівень небезпеки буде запроваджений. Тож про головні протиепідемічні зміни. Бізнес. Заборонено діяльність барів, ресторанів, кафе, крім здійснення адресної доставки та замовлень на винос. Роботу торгівельно-розважальних центрів, кінотеатрів та театрів, спортзалів, басейнів. Роботу ринків, крім продовольчих. Також заборонено проведення всіх масових заходів. Дозволено роботу продовольчих магазинів, аптек, заправок, банків, СТО, ремонту комп'ютерів, ветеринарних установ, пошти, перукарень та салонів краси за попереднім записом. Ми розуміємо, що бізнесу край важко буде працювати зараз, але у нас вже є досвід минулого року, ми вже навчилися малювати лінії, ми вже навчилися ставити антисептики на входах, ми вже навчилися носити маски і головне контролювати з боку адміністрації магазинів, продавців масковий режим. Тому я думаю, що ми пройдемо з вами цей період набагато легше. Дуже прошу вас лояльно ставитись до бізнесу, пояснювати людям, підказувати людям, як можна працювати в цей складний період. Транспорт. Із 15 квітня громадський транспорт Кременчука розпочинає працювати в режимі спеціальних перевезень. Пасажироперевезення відбуватиметься за спеціальними перепустками. Зауважимо, що минулорічні перепустки не дійсні, і у червоній зоні пільги на перевезення пасажирів не діють. Рух транспорту по всій Полтавській області заборонено. Регулярні і нерегулярні перевезення міські, приміські, внутрішні, обласні заборонені. Крім тих, які здійснюють перевезення робітників підприємств критичної інфраструктури. Освіта. Школа і позашкільні навчальні заклади будуть переведені на дистанційне навчання. Дитячі садки продовжуватимуть працювати у звичайному режимі. Повідомляємо батькам, повідомляємо дітям про те, що вони переходять з завтрашнього дня на дистанційну освіту. Освітяни працюють, вчителі працюють, уроки, все, переходимо в Zoom знову, так як ми це робили рік тому. На сайті департаменту буде гаряча лінія. Якщо десь не проводиться урок з якоїсь причини, чи ще інформуємо, щоб батьки інформували, ми будемо оперативно реагувати. Да, тим паче зараз з'явилось дуже багато онлайн-платформ, ми вже все це відпрацювали, я думаю, набагато легше цей процес буде зараз. І, звичайно, обов'язковим є носіння масок. Громадянам забороняється перебувати на територіях загального користування без вдягнутих засобів індивідуального захисту. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.